Мистецьку імпрезу презентували у Тернопільській бібліотеці для дорослих номер 4. Ініціювали виставку вишитих рушників, сорочок та скатертин учасниці творчого об'єднання «Берегиня», що діє при бібліотеці. Колекція налічує близько сотні вишитих виробів. Всі вони з різних куточків Тернопілля. Є в нас така скатертина, дуже цікава. Там чітко видно, що там вишиття 1935 року трактується. Ця скатертинка до нас приїхала із села Мала Лука, це Гусятинський район, з родини Фостаковських. Вишивала її Ксенія Бень. І саме це така була реліквія родинна, яка передавалася. І саме за такі скатерті дуже часто відправляли цілі родини в Сибір. Тому вони їх зберігали в скринях, ховали від дітей. Навіть розказував пан Михайло, що бабуся зашивала однотонним полотном, щоб не було видно вишивки, три зуба. Під час мистецької імпрези Світлану Козелко, організатора етноцентру у міській бібліотеці для дорослих номер 4, одну із організаторів виставки, нагородили орденом «Ювілейна відзнака 25 років незалежності». Такий орден вручають людям за заслуги, які вони вносять у розбудову нашої держави. Саме вона, я думаю, заслуговує на це, тому що та робота, яка пророблена по відродженню свят і традицій, по збереженню культури, по зберіганню тих традицій, які є, і долучення до цих традицій, до українського писемного слова, до тих свят і обрядів, які робилися тут на території етноцентру, до всього завжди була причетна Світлана Степанівна, тому що її ентузіазм, її ідеї, які вона втілювала в життя разом зі своїм колективом, давали можливість ще краще пізнати Україну, давали можливість тим людям, які відвідували виставки, свята і обряди, імпровізації, яких тут відбувалося, зрозуміти глибину тих речей, які колись створювали люди своїми руками. Організатори зізнаються, що отримують експонати для своїх колекцій у різний спосіб. Здебільшого люди самі приносять. Серед таких подарунків трапляються справді унікальні старовинні речі. Тут є колекція моїх рушників. Це такий старовинний рушник, який вишила моя мама. Вони ж в 60-х роках, ще при газовій лампі. Мама старалася дотриматись колориту, такий, який був притаманний тут, на Тернопільщині. Цей рушник я висила, весільний рушник. Він за старими традиціями, бачите, корона, дві жар-птиці і калина під низом. Вишитий рушник – це обов'язковий атрибут кожного свята українців. Він має бути у кожній сім'ї. Вишивання рушника має дуже важливе значення. Воно, крім того, що, можливо, зараз немає застосування, але вишиваючи його, людина заспокоїться, врівноважується, особливо вишиття геометричного орнаменту, воно вносить такий якийсь спокій і розміреність життя, що дуже є важливо зараз, наш дуже напружений і нестабільний, неспокійний час. Пані Світлана з малку займається вишивкою. Звичай вишиває геометричний орнамент. Роботи цієї жінки різнобарвні, бо вони як життя, а воно не може бути двоколірне, каже майстриня. Мистецьку імпрезу вишитих рушників, сорочок та скатертин охочі зможуть відвідати протягом 2 тижнів у бібліотеці номер 4 для дорослих на бульварі Данила Галицького, 6.